До обласної лікарні імені Мечникова із тяжким черепно-мозковим пораненням доправили Віктора Горового. Боєць родом із Маріуполя служив в Авдіївці. На посту він потрапив під гранатометний обстріл. Один із уламків снаряду потрапив хлопцю в голову, серйозно пошкодив кістки черепа і на декілька сантиметрів зайшов у мозок. Стараннями побратимів 8 лютого Віктора привезли до клініки, вже на апараті штучної вентиляції легень. Нейрохірурги не наважувалися проводити операцію, бо, як правило, за таких поранень люди гинуть на місці. Проте ризикнули і вилучили всі уламки снаряду та черепа. Протягом 2 годин лікарі боролися за життя Віктора. І сталося диво. 11 лютого вранці воїн сказав перші слова. Про той день каже, це не було атакою ворога, а просто хаотичні постріли. Ночі вони мовчали. Днем выманивали на себя, получается, сначала вытащили одного разведчика с соседнего ВОБа, а потом уже пролетело в сторону нашу. Ну, все находимся рядом, расстояния небольшие. Ну, что, остается только терпеть. Мы видим положительную динамику ее лечения. Если все будет идти дальше хорошо, буквально через недельку мы ее уже будем переводить в отделение и делать все возможное, чтобы и ПРС, который сегодня присутствует, одна сторона работает хуже, восстановился, и он был нормальным, полноценным человеком.